Друзі, всіх вітаю! З вами Олександр Авафіров, я український історик. Слава Україні! Сьогодні я хотів вам коротко розповісти, для чого Путін напав на Україну. Чому йому потрібна Україна? Давайте відразу на пальцях, буквально кількома словами, кількома реченнями. Отже, руський мір, московська патріархія – це все засоби. Вони змінні. І змінні так, що вони в кожен момент можуть змінитися, бо це ідеологічні напрямки. І ці напрямки, вони підтверджують те, що Путін і все його кодло, вони шукають шляхи для вторгнення в Україну на фронті емоційному, на фронті інтелектуальному, на фронті ідеологічному. Але чому саме Путін напав на Україну? Перше, треба зауважити, що Україна – це частина європейської цивілізації. В цілому історики нараховують кілька десятків цивілізацій, які існували на наших територіях земної кулі. Ви знаєте, це Єгипет, Шумери і тому подібне. На сьогоднішній момент цих цивілізацій, звісно, менше. І ми, Україна, знаходимося на території європейської цивілізації, ми носії європейської культури. Є інші цивілізації, які поруч з нами. Це східна євроазійська, це те, що ми називаємо сьогодні Російською Федерацією, це мусульманська цивілізація на півдні. Але Путін та Російська Федерація – це є останньою в світі імперія. Ми маємо це розуміти. Це імперія. Всі імперії зійшли з поля ще в 20 сторіччі. Австро-Угорська імперія, Німецька імперія, вони були розвалені збройно. Наприклад, Британська імперія, вони змогли мобілізуватися і створити Сполучене Королівство, так, і тепер це переформована імперія. Тож на сьогоднішній день в світі залишилась виключно одна імперія – це Російська Федерація. Тепер поясню, чому Путін, власне, нападає. Йому не потрібно захищати тут церкву, йому не потрібно, насправді, цей руський мір. Це засоби, це ситуативні засоби. Що йому потрібно? Для цього ми з вами розберемо, що таке імперія. Імперія – це певна держава, яка захоплює інший народ. Народ захоплюється для того, щоб, власне, висмоктати з нього ресурси економічні і тому подібні. Після цього населення пригнічується, вводяться адміністрації нові, власне, імперські. Це період 18-19 сторіччя, ви все прекрасно знаєте і бачили. Після цього здатне до війни населення починають мобілізувати і витягувати на війни імперії проти інших народів. Для чого? Для того, щоб контролювати якийсь народ інший, імперія має поработити інший народ. І з нього висмоктати ресурси і перекинути, наприклад, з першого народу, номер 1, перекинути з другого народу зусилля, мобілізації, війська для того, щоб тримати перший народ. Потім імперія рухається далі, захоплює іншу державу або народ третій. Так? З третього народу та сама позиція, вони пригнічують населення, вводять адміністрації і, наприклад, мобілізують населення з третього народу для охорони своїх кордонів першого або в інший народ, другий. Таким чином створюються імперії, які розростаються. І їхня вся специфіка імперії, те, що вони мілітаризуються. Згадайте фотографії всіх цих царів, імператорів, вони всі військовими. Будь-яка імперія – це мілітарна держава. І отже, для того, щоб контролювати спокою свої народи, які вони завоювали, загарбали, окупували, вони намагаються розширювати межі імперії. Це класичний історичний метод, який задіяний всіма імперіями. І тут все дуже банально прораховується. Імперія не може існувати, якщо вона не захоплює іншу територію. Для чого? Разом із тим проводиться внутрішня мобілізація в населення самої імперії з словами, що ми захищаємо простори, що ми насправді ведемо захист і тому подібне. Тому ви бачили, що, наприклад, там британці воювали в Індії, так, в Африці і тому подібне. Імперії не можуть існувати, не розширюючи свої межі, бо вони потребують нових солдатів, вони потребують нові ресурси, і це закон, світовий закон. Тому на сьогоднішній день ми маємо чітко усвідомити, що Російська Федерація веде війни для того, щоб зберігати свій імперський статус. Вони не можуть діяти інакше, бо вони мобілізували з 2, 3, 4 народу військо, яке кидають на інші території. Тому, власне, ми бачимо сьогодні в Україні бурятів, бачимо людей неправославних і не русських. Ми розуміємо з вами, що це йде якраз ситуація, коли імперія або здохне, або буде продовжувати нарощувати і завойовувати. Порівняємо це з крокодилом. Так? Він буде жерти все на світі, і якщо йому не затулити пащу, то він не перестане бути таким самим, він здохне. І тому сьогодні, друзі, йдеться війна
за виживання Російської імперії, Російської Федерації в імперських межах. І тому саме вони нападають на Грузію, Молдову. Вони атакували Білорусь. Сьогодні Білорусь як країна, ми маємо розуміти, не існує, це губернія їхня. Вони будуть захоплювати Курили з японців, вони будуть створювати плани Жовтої Русі, захоплюючи Китай. Все це створено, тому що імперія не може існувати без завоювань, бо вони накопичують, мобілізують війська своїх тих народів, які вони захопили, і їм треба ці війська кудись дівати. Якщо вони не будуть дівати ці війська, то імперія здохне. Саме тому українці воювали в Афганістані і в усіх інших 50 війнах, які вів, понад 50 війн, які вів Радянський Союз. Так само методами піратів, бандитів і тому подібне. Тож, друзі, сьогодні ми не просто захищаємо нашу державу, а через захист ми руйнуємо їхню імперію. Останню в світі імперію. Тому Путін, безперечно, розуміє, що є ситуативні засоби, ідеологічні. І ви згадаєте, що кілька місяців тому московський патріарх Гундяєв, він оголосив, що Африка – це їхня канонічна територія. Вони будуть нести будь-яку просто брехню і чуш, але це все засоби. Вони будуть згадувати «діди воювали», вони будуть згадувати російську мову, вони будуть згадувати сувеніри російські навіть, якщо треба буде. Тут не в цьому плані, він не створює руський мір. Імперія, якщо не воює, вона зникає. І ми це маємо всі розуміти. Тому сьогодні Росія провадила війни на території Грузії, на території Молдови, так? Вона провадила на інших територіях під будь-якими закликами, захисту населення і тому подібне. Насправді це все ніщо інше, як спроба імперії втриматись. Як тільки імперія заглохне на якійсь війні, як тільки імперія просто продемонструє, що вона не здатна, то вона починає розвалюватись. Це природній історичний процес. Саме так розвалилися Австро-Угорська імперія, Німецька імперія в час Першої світової війни. І тому, коли сьогодні ми тримаємо оборону України, коли ми героїчно відстоюємо нашу землю, Путін скаженіє, тому що він не здатний буде пояснити жертви, він не здатний буде мотивувати, що це напало, що треба протриматись ще раз ухнів, так і тому подібне. Це насправді ніщо інше. Війна з Україною – це руйнація Російської імперії, останньої імперії в світі. Тому наші вояки тримаються оборону, тому наші вояки перемагають, наша зброя перемагає, і разом із тим, тут, тримаючи оборону України, ми знищуємо Російську імперію. Путін здохне вся його кремлівська банда, українська армія переможе, і ми розвалимо останню в світі імперію. Друзі, це історичні, абсолютно історичні прогнози, які я сьогодні ствердно вам зараз розповідаю, тому що ми, історики, бачили, як імперії виникають, і ми знаємо, що у них у всіх є одне завершення. Вони здихають, як тільки цьому крокодилу затуляють рота, і він не здатний більше жертв інші народи, і у нього починають самі народи, які захоплені, починають, власне, створювати свої автономії, держави і тому подібне. Так було з Російською імперією, яка видохла, але, на превеликий жаль, на її уламках утворилася потім Совєтська імперія, а сьогодні це імперія має назву Російська Федерація. Друзі, ось таким от чином я вам хочу сказати, що історично ми з вами маємо розуміти, що сьогодні йде мова про оборону України і одночасно тут, на нашій землі, обороняючи наше населення, наших дітей, жінок, ми створюємо їм великий бум. Російська імперія здохне, як здохне і її лідер. Дякую, друзі, всім, хто був зі мною. До наступної зустрічі. Слава Україні! З вами був український історик Олександр Алферов. До зустрічі!